Довгі ночі, засніжене поле та піч з дровами. Повсякденне життя українського селянина не надто різноманітне, а тому здається невеселим. Однак це тільки на перший погляд. Наші предки залишили у спадок багатий цикл січневих гулянь, якому може позаздрити багато народів. Серію святкувань розпочинає Новий рік. У назві криється зміст самого свята. Люди минулого, які, можливо, не мали таких точних поденних календарів, як ми з вами, орієнтувалися згідно змін у природі. Для них Новий рік означав початок нового господарчого сезону. Така тенденція особливо характерна для жителів помірного кліматичного поясу, де весною сіяли, а восени збирали урожай. У Київській Русі Новий рік також був прив'язаний до відродження природи. А після прийняття християнства і запровадження юліанського календаря це свято отримало конкретну дату – 1 березня. Пізніше Новий рік перенесли на 1 вересня відповідно до рішення Візантійської церкви. Сучасне розташування у календарі це свято отримало після подорожі російського імператора Петра I до Європи у 1699 році. Видав указ про зустріч нового 1700 року 1 січня. Хоча указ наголошував на тому, що треба святкувати Новий рік, якби самостійне свято, ця традиція прижилася тільки у вищих верствах населення Російської імперії. Це люди, які були близькі до царського двору, це дворяни, поміщики, інтелігенція. А у інших це свято все ж таки асоціювалося з Різдвом і було якби продовження різдвяних свят, тому що за старим юліанським календарем все ж таки Різдво йшло напередодні Нового року. А основне населення – це були селяни, 85% Російської імперії були селяни. Безперечно, що саме свято відокремлене Новий рік для них – це було якесь таке новшество, це були барські такі забави. Ялинка як незмінний і невід'ємний атрибут свята з'явилася у Російській імперії разом з німцями. Причому на Волині, де колонізаторів було чи не найбільше, цей звичай бере початок ще від середини 19 століття. На початку, коли ще ялинки не увійшли в побут місцевого населення, їх, наприклад, в Санкт-Петербурзі продавали в німецьких вуличних, в німецьких кафейнях, кафе. І це зіграло з ялинками таку не досить таку приємну роль, коли в 1914 році, коли розпочалася війна з Німеччиною, ялинки, як німецька традиція, ледь були не заборонені. А перша відома публічна ялинка була прикрашена у 1852 році в Санкт-Петербурзі. От з цього періоду починається прикрашання приміщень ялинками. До цього часу будинки прикрашали тільки зовні. Новий рік було торжеством багатих, а не звичайних селян, яких у Російській імперії нараховувалося майже 75%. Головним святом більшості жителів імперії залишалося Різдво та супутні праздники. У святковому календарі українця присутній також Старий Новий рік, що з'явився через відмову російської, сербської та єрусалимської православних церков переходити на новий григоріанський календар. Тому всі нерухомі церковні свята, а також Новий рік, святкують за старим стилем. Після жовтневої революції радянська влада продовжувала зустрічати Новий рік до 1927 року. В перші роки, хоча є така думка, що спочатку самого було заборонено святкувати Новий рік як додаток до Різдва, однак є відомості, що все ж таки 10 років, десь до 1927 року, радянська влада дозволяла святкувати і Різдво, і Пасха, як наряду з новими радянськими святами, воно було червоний день календаря, вихідний. Однак в 27-му році, коли розпочалася така боротьба з християнством, з православною церквою, тоді саме новорічні святкування, ялинки були заборонені як якийсь атрибут православ'я, пов'язаний з Різдвом. Водночас жителі Волині, що входила до складу Другої Речі Посполитої, продовжували святкувати Різдво та зустрічати Новий рік. Різні організації та установи проводили й тогочасні корпоративи для своїх працівників.
Після 25 грудня проводились різні заходи. По-рівному проходила така хвиля балів, маскарадів. Ще задовго до свят Рівненське повітове староство було завалено заявами, проханнями від різних установ, громадських організацій з проханнями дозволити проводити бали-маскаради. Ну, найяскравішими, найгучнішими такими заходами були маскаради, які проводили за участю чиновників, посадовців. Там виблискували своїми вбраннями дружини посадовців, інтелігенції, до складу якої входили тоді адвокати, лікарі, інженери. Польська газета «Ехо Рувенське» радила читачам завчасно подбати про власне здоров'я і медичне страхування відповідно. На думку журналістів, новорічні гуляння були непосильним тягарем для шлунків жителів міста. У школах і садочках організовували новорічні ранки. Виручені гроші з балів, маскарадів, різних лотерей і спеціальних торгових точок передавали на потреби благодійних організацій. Напередодні 1937 року рівненський повітовий староста, він започаткував таку традицію, що кожного року, починаючи з 37-го року 1 січня, об 11-й у всіх храмах Рівного буде проводитися урочисте богослужіння з нагоди першого дня нового року, а на 13-ту була призначена офіційний захід, офіційний прийом в приміщенні Рівненського повітового староства, куди було запрошено 300 представників громадськості Рівного. Для того, що вигадав собі рівненський повітовий староста, що він повинен зробити привітання від громадськості Рівного на адресу президента Польщі і вищого керівництва, і з підписами всіх присутніх через волинського воєводу відправити до столиці Польщі – Варшави. У Радянському Союзі традицію зустрічати Новий рік відновили у 1937 році. Вище керівництво у такий спосіб прагнуло нав'язати нові звичаї та традиції православним українцям. З'явилася Снігурочка, над ялинкою запалала п'ятикутна зірка, а Святого Миколая замінив Дід Мороз. Новий рік відзначали і під час німецької окупації, проте головним святом залишалося Різдво. Одразу після війни рівненська ялинка стояла на Майдані, де нині приміщення драматичного театру, поруч з пам'ятником Сталіну. Старожили пригадують, як в ніч з 31 грудня на 1 січня 1947 року невідомі підірвали його, однак вже до ранку на його місце поставили інший. І серед ночі десь годин три чуємо бабах аж шибки зазвеніли. Люди вранці встають, ідуть на роботу, дивляться, що таке. Сталін був в шинелі, а стоїть без шинелі. Де кажуть, о, дивись, Сталіна везді. А цього другого Сталіна привезли із дома офіцерів, там він був, який теж так новий зрос, але без шинелі, а просто ну, в костюмі. От. І зразу до ранку поставили. Ви розумієте, наскільки все зроблено було так, щоб не було замітно. Радянське Рівне кожний Новий рік зустрічало з пафосом. Це свято не було надто заідеологізованим, як може здатися на перший погляд. Навпаки, працівники культури пригадують про експромти на сцені та цікаві шоу, які надзвичайно подобалися рівнянам. А взагалі, як пригадує Леонід Кашперський, все починалося з міського будинку культури. Тут вигадували своєрідні фішки, якими часто дивували гостей. Кожен Новий рік в залі знімалися крісла, посередині виставлялася оригінальна ялинка. Чому оригінальна? У нас був такий Михайло Іванович Пасенок, талановитий на видумку чоловік був, що вона якось обручами обшивалася гілками і лежала на підлозі. А тут навколо столики, і на другому поверсі столики, і там відпочивали наші рівняни, зустрічаючи, проважаючи один рік і зустрічаючи Новий рік. І кожен раз це було надзвичайно цікаво, коли в зал заходили люди, і перше було запитання, а що ялинки не буде?
А потім появлялася спеціально підготовлена нами програма на сцені, виходив Дід Мороз, виходили там звірі і прочі, хто там тільки міг бути. І всі гукали дружно: «Ялиночка, з'явись!» І зверху Михайло Іванович, значить, корбою крутить, і ця ялинка на очах у всіх виростає. Це ж велика ялинка, уявляєте, концертний зал з підлоги до стелі. Ось, ну, це такий був завжди цікавий початок. Щороку біля ялинки на центральному майдані проходили різні дійства. Цими заходами багато років опікувався міський відділ культури на чолі з Анатолієм Дацьковим. Різні художні колективи міських будинків культури показували рівнянам свої імпрези. А працював такий Віктор Кіндратович, який і сьогодні ще творить, Сирачук. Так от він сотворив говорящого і співаючого і танцюючого Діда Мороза. І це була така унікальна, такий унікальний винахід, який, ну, по-перше, був сприйнятий рівнянами, а по-друге, і чи не найсаме головне, що він взагалі був унікальний, тому що в наших сусідніх областях, обласних центрах такого не було. Звичайно, були експромтні виступи. Це те, що трошки відрізняє від сьогоднішніх заорганізованих. Сьогодні всі по графіку приходять і так далі. Я не критикую цей варіант, він, мабуть, має право на життя. Але мені тоді, чим пам'ятно, може тоді, що молодший був, то тому і приємно згадати, що експромтно, от збиралися гурти, яких ніхто туди не водив. Звичайно, новорічні, як і більшість свят, проходили під пильним партійним контролем. Однак Леонід Кашперський стверджує, що акції на Новий рік не були надто заангажованими. Оскільки це була ініціатива знизу, коли колективи збиралися на Майдан, то кожний відповідально ставився і до себе, і до того, що він робить. І зайвого ніхто собі не дозволяв. Скажімо, ну так, антирадянщини ніхто собі там не дозволяв, тому що він працював у радянському будинку культури. Тому він вчився в радянській школі, він вчився в радянському вузі і лікувався в радянській лікарні, до речі, безкоштовно. То, звичайно, кожен сам себе, сам був на контролі. Але як були такі речі, які сьогодні можна було би згадати, а можна було би і не згадувати. Ну, я згадаю. Ну, якщо сьогодні ми співаємо «Син Божий народився», так, як вона і звучить, то співали «Рік новий народився» на всякий випадок. Тобто таке мало місце. Ну, щоб це тиснулося, щоб це казали: «Покладеш партквиток», ну, принаймні на моїй практиці і в моїй практиці такого не було. 1 січня, окрім свята, є чудовою нагодою підсумувати пройдене та задуматись про майбутнє. Бажаю всім щасливого нового року!